Серед мальовничих гір на території Ужанського національного природного парку сотні людей, як із Закарпаття, України, так і з-за кордону, приїхали, аби стати частиною другого міжнародного етно-екофестивалю «Праліс Фест». Як розповідає організатор фесту, керівник Ужанського національного природного парку, «Праліс Фест» – це своєрідна туристична візитівка парку, в якому туристи мають нагоду дізнатися та побачити багато цікавого. Відвідувачі можуть пройти маршрутами, екологічним маршрутом до пралісів, туристичними маршрутами до гори Кремінець, точки дотику трьох країн, до місця падіння найбільшого метеориту в Європі Княгинінський, до найстаріших дубів в Україні, Діда Дуба, Діда Чемпіона, ну та інші маршрути. Є біля 30 маршрутів на території парку. Зелений туризм для цього регіону має всі шанси стати основним фінансовим наповнювачем як для місцевих бюджетів, так і для людей, які тут проживають, зазначає заступник голови облдержадміністрації Ярослав Галас. Саме тому обласна адміністрація підтримала та долучилася до організації фестивалю. Адже сьогодні Великоберезнянський район, на відміну від інших районів області, за соціально-економічним розвитком, на жаль, пасе задніх. Мета, звичайно, зелений туризм. Березнянщина – це один з найбідніших, якщо не найбідніший район Закарпаття. Тут купа високогірних сіл, де людям досить важко живеться. Тому туризм – це одна от таких з альтернатив для того, щоб люди були, відкривали невеличкий місцевий бізнес тут, а не їздили на заробітки. От, бо от ми тепер, навіть коли їхали сюди, і з церкви йшли люди, то в основному жінки і малі діти. От це радує, що малі діти в колясках навіть, значить, ще є у нас майбутнє. Але чоловіки масово виїжджають за кордон. Щоб зупинити їх, це треба дати роботу. Туризм – це дуже хороша альтернатива. Повертаючись до самого фестивалю, то гості мали нагоду побачити на сцені насичену концертну програму за участі художніх колективів краю Словаччини, Польщі. Паралельно з цим проходили кулінарні та спортивні змагання. Участь у фестивалі взяли художники, майстри народного мистецтва, винороби, сировари та інші. Всі як один відмічають високий рівень проведення свята та розповідають, чим приїхали вражати відвідувачів фестивалю. Займаюся різними вже галузями такого народного декоративного житкового мистецтва. Почала недавно робити витинанки. Це така вже прадавня, ну це не сучасний вид такого народного мистецтва, а вже таке давніше. Ну і залишається те, що і було, що вироби з холодного фарфору, з полімерної глини, це ніби керамічна флористика в мініатюрі. Представляю творчість тут і Федора Манайла, і мого батька, художника Івана Манайла, і, власне, свою творчість. І об'єднує цей фестиваль чотири країни. Це з точки зору нашої євроінтеграції має величезне значення. Порівнювати взагалі можна, тому що людей сьогодні значно більше, активність значно краща. Ми переробляємо коров'яче молоко, робимо сири тверді, м'які. І ніжний десертний сир з сиворотки – це рікота. Ми зробили дегустаційний сет, такий, дегустаційну тарілку. Люди мають можливість спробувати, покуштувати і зробити для себе висновки. Те, що вони звикли купувати на полицях магазинів, і те, що можна скуштувати у нас. Закінчували урочисту частину відкриттям зменшеної копії пам'ятного стовпа, який знаходиться на горі Кременець, де зустрічаються кордони трьох держав – України, Польщі та Словаччини. В майбутньому організатори планують продовжувати традицію та щорічно проводити етно-екофестиваль «Праліс Фест».